Я рада вітати вас на своєму каналі, і давайте подивимося, що неодмінно станеться до кінця вересня. Подумайте про себе і будемо дивитися, що неодмінно станеться. Будете щось святкувати. Це може бути святкування чогось важливого для вас, або ж це може бути якась приємна зустріч у приємній для вас компанії, де ви будете задоволені тим, що буде відбуватися, насолоджуватися будете. Тут ще можуть бути розваги, легкість якась у спілкуванні. Тобто все, в принципі, на таких позитивних нотах. Що будете святкувати? Будете святкувати закінчення якоїсь ситуації, де ви були в чомусь залежні. Для когось же це просто буде святкування якогось дня народження або періоду, де завершиться якийсь певний цикл і почнеться новий. Наприклад, закінчиться одна робота і почнеться друга, інша. І от у вас буде таке святкування. Залишайте ваші коментарі. Для розгляду ваших ситуацій є телеграм в описі.